І акція всіх приїздів, а викладерку міліційну подібні поговорити для чотирьохзорів заколити курсову і навернуту сина і якось подобався насолодитися твоєї ласки, так і ми всі споживаються всі благословенні і святі страви. Ми сьогодні зібралися тут на Бучаччині, тому що наближаються Великодні свята. І ми всі аграрії Бучаччини і Монастирищини відгукнулися на те, щоб підтримати сьогодні всіх бійців і всіх і добровольчих і Збройних сил України, які перебувають зараз в зоні проведення антитерористичної операції, щоб якимось чином їх зігріти, тому що у нас Великодні, ви знаєте, свято, це є свято найкраще, найтаке тепліше для українських родин. Тому ми вирішили всі аграрії Бучаччини, Монастирищини надати їм таку посильну допомогу. Це є продукти харчування. Це біля 11 тонн крупи різної, це 300 кілограм ковбасних виробів, 300 кілограм копчених баранини, шинки 100 кілограм, цукру 2,5 тонни, борошна 2,5 тонни, олія, макарони, хрін, картопля. Це практично весь цей перелік продуктів, які сьогодні потрібні і споживаються під час святкування Великодніх свят. Ми б, звичайно, хотіли, щоб вони всі знаходилися в сінях поруч з нами. Ну, так склалося, що їхня доля зараз там, і ми хотіли, щоб вони хоч частково десь зігрілися і відчули свято Великодня на своїх бойових місцях. Ну, зараз ми освятили священниками ці транспортні засоби, які слідують. Вони слідують на чолі з нашими народними депутатами, супроводжені Олегом Барна і Микола Лішняк. І вони сьогодні будуть відправлені. Я думаю, якщо буде щасливо, то завтра вони прибудуть в зоні антитерористичної операції, це батальйони добровольчі і збройні сили, і будуть роздані всі адресно цим батальйонам і цим збройним силам. Це яким батальйоном ви розводите, так? Чи це якимось? Це три батальйони і одні збройні сили, це наш Тернопільський батальйон. Хлопці об'єдналися в наші райони, Чорківський, Борщівський, Комостерецький, Кучерський, Залізчицький вчора поїхав. Після навчальних центрів допомоги будемо їхати на схід, починаючи з Станиці Іванської, Донецьку, провідати наших побратимів, в першу чергу звернути особливу увагу на добровільні батальйони, які потребують особливої уваги і допомоги. Це дух, правий сектор, Діон. Ви якось дізнавалися, що найбільше потрібно бійцям, чи ви просто брали те, що бажалося? Значить, ну, в першу чергу, це є наша свята традиція, яку ініціював пан Петро, це, що Великдень повинен зустріти і там. Таким чином, ті всі делікатеси, можу так сказати, що можливо не такого не буде, але воїна ми на це працювали. Є також засоби документів автомобілів, електрогенератори.